Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. 250 жителів села Іване Пусте Борщівського району сьогодні звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. З них 80 дітей, повідомив лікар сімейної медицини амбулаторії села Іване Пусте Володимир Буляк. У ці хвилини жителі села зібралися біля амбулаторії. За словами сільського голови Василя Гаврилюка, причиною отруєння є речовини, якими скропили поля місцеві аграрії. На цих кадрах ви бачите майдан, на якому зібралися люди перед амбулаторією села Іване Пусте. Усі скаржаться на стан здоров'я, особливо погано дітям. З 17-го числа під вечір до мене приніс такий Кислевський, і агроном до мене додому принесе повідомлення, що будуть кропити соняшник. Ну, все в основному мельниця Подільське, цей поле, і яке примикання, ну, сільської ради. От, ну, там числі є і наш соняшник, наші поля. І що будуть кропити з 18 по 22 включно. І вони вже два дні кропили, вчора і сьогодні. І десь зверталися сюди в амбулаторію група батьків з дітьми, що десь дітей головні болі, от, рота і таке. От. І, ну, така ситуація. І на сьогоднішній день зараз зібралася група людей, аби десь їхати туди, мається на увазі, де заправляють там Мельниця-Подільський, це кілометрів 4 буде, їхати туди, щоб далі не кропили, щоб, значить, і вони мені дали, що будуть кропити урагалом. А чому вони кроплять, тяжко сказати. Ну, інструкції, що будуть, яка, чому будете кропити, дали мені інструкції урагалом. Ну, десь поверх 100 чоловік звернулося, і зараз в школи привели дітей, ще десь тут теж в амбулаторії дивляться їх. Ну, я не можу конкретно цифри вам зараз на даний час сказати. Також до села Іване Пусте виїхали фахівці Тернопільського лабораторного центру. Про це нам повідомив керівник цієї установи Степан Дністрян. На місці події зараз перебувають наші кореспонденти. Продовження цієї теми дивіться у новинах о 17-й годині. А також стежте за сторінкою у Фейсбук новини ТТБ «Обласне радіо». З 10-ї години ранку під стінами Верховної Ради України триває акція членів Національного корпусу спільно з ветеранами-іноземцями, які брали участь у бойових діях на сході України. Вони вимагають прийняти законопроект, який захищає права іноземних добровольців і спростити для них можливість отримати українське громадянство. Про це нам повідомив учасник акції тернополянин Володимир Петришин, який зараз перебуває у Києві. У 2014 році сотні іноземців вирушили до України для того, щоб захищати нашу державу. Національний корпус зібрався зараз біля стін Верховної Ради, щоб підтримати законопроект номер 3433, поданий Андрієм Білецьким, народним депутатом, і Левом Петренком. Це дає законопроект номер 3433. Це мораторій на депортацію та екстрадицію іноземних добровольців, це міграційна амністія для добровольців, спрощена процедура надання добровольцям громадянства України. Ці люди, які кров'ю довели свою вірність Україні, повинні мати такий привілей, як отримання громадянства України, і щоб їх не могли депортовувати в цю саму Росію ворожу. Так, нас дуже багато якраз є людей, є загиблі у нас, на жаль, іноземці в полку Азов. І вони зараз, от ці представники іноземців, вони зараз є тут присутні біля Верховної Ради, разом з нами стоять. Були такі прецеденти, що, наприклад, з Одеси поліція заблокувала наші автобуси, вони не змогли приїхати сюди, в Київ. З постраждалих внаслідок штовханини під Верховною Радою немає. Лише один з бійців полку спецпризначення травмував ногу, коли перелазив через металеву огорожу. Про це розповіла заступник речника Нацполіції Києва Яна Неруш. За її словами, ситуація біля парламенту є спокійною та контрольованою. Зараз починаються вибухи. Поліція... Є сутички, застосовуються зогінний газ.
Від Верховної Ради стягуються внутрішні війська. Учасники акції намагались прорвати кордон поліцейських та наблизитись і потрапити в будівлю парламенту. В результаті цього виникла невеличка штовханина, і учасники мітингу також кинули петарду. Ніхто внаслідок цього не постраждав. За словами учасника акції тернополянина Романа Нечведюка, станом на 13-ту годину у Верховній Раді України оголосили півгодинну перерву. Учасники акції чекають на продовження сесії. Зараз очікуємо представників з Верховної Ради, які висловлять свою позицію по даному законопроекті. Тоді будемо приймати вже відповідні рішення. У тернопільській школі номер 3 відбувся благодійний ярмарок у дружньому колі шкільної родини. У ньому взяли участь учні від 1 до 11 класу та їхні родини. Вилучені кошти учасники ярмарку використають на допомогу дітям-сиротам, дітям вояків АТО та на розвиток школи. Ми зараз знаходимося у Тернопільській 3-й школі. Це благодійний ярмарок колі дружньої родини. А оце солодка оселя 1-го Г. Вчорашнього вечора ми зібралися всією дружною сім'єю на кухні. Старша доця, менша доця, бабуся і мама. І в такому родинному колі старалися зробити щось таке веселе і цікаве. Бабуся брала горішки, потім намазувала їх шоколадом, робила тут носики і два очка. І посипала горіхами або кунжутом. Учасники ярмарки, учні і батьки перших 11 класів оформили фотозони, задекорували столи, приготували солодку випічку. Хочу звернути увагу, що наші першокласники навчаються лише 2 тижні, але вони вже вливаються у це наше дійство. І я би навіть сказала, що стараються зайняти власне таку провідну позицію. Є класи, які з року в рік є лідерами. Це, напевно, через те, що їм вдалося так згуртуватися. Це дуже смачні тістечка, вони политі шоколадом, а ще висівкою. А ось ці тістечка посипані зефіром. Нам дуже подобається ця ярмарка, мені і моїй однокласниці. Ми прийшли сюди, щоб продавати і всіх радувати, щоб вони попробували нові всякі страви. Такі ярмарки, каже мама десятикласника Ірина Гірняк, виховують дітей працею вдома і згуртовують у школі. Спочатку нерви і тривога була, але коли вже вранці сюди прийшли, настрій піднявся, тому що таке спілкування зближує дітей, батьків і вчителів одночасно. Підходьте, солодці, ще все смачненьке, свіженьке. Учні 5-го В самостійно продають свої солодощі. Цей кекс, він пікся в духовці, тісто, потім сливове варення, крем і мигдальова стружка. Цих всіх солодощів цей сирник саме смачний. Тут є мастика і це ручна робота, навіть так сказати. Він дуже смачний, його дуже багато хто купляє. Мирослава Гиса, бабуся семикласника, розповідає, що 7 років поспіль, починаючи з 1-го класу онука, бере участь у ярмарку і пече святковий коровай з лялькою на ложці. Лялька на ложці, колись давно, як виходила заміж дівчина з того одягу, що шили молоді, шили ляльку, ставили глечик і зверху ставили ту ляльку, а в той глечик насипали зерно, горіхи, сушені яблука, грушки. Ціни на солодкій ярмарці – від 3 до 15 гривень. Ярмарка тривала 4 години. До кінця дня учасники і організатори підрахують кошти і розподілять їх на благодійність. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Такими були новини цього випуску. З вами працювала Марія Котенко. Більше дивіться уже о 17-й годині. Для вас працюватиме моя колега Соломія Струс. Та слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці Facebook. Новини ТТБ, обласне радіо. На все добре.